Прокуратури не були надані, за яким чином була розглянута заява про вчинення кримінального правопорушення народним депутатом Костянтином Ліборчим Усовим. Як це вони, в якому вони порядку розглянули і чи в дійсності вони внесли станом на сьогодні ці відомості до єдиного реєстру? Ви мене пробачте, шановні. Я спитав про вас, а ви переадресували моє питання до вас, до прокурора. Чому я не зрозумів? Я спитаю вас постійно. Ви у вас є мені? Бачите, у нас буде клопотання лише в тому випадку, якщо прокурор не надасть відомості, яким чином була розглянута дана заява, то ми будемо клопотати про те, щоб суд витримував відповідні відомості, чим закінчиться розгляд даної заяви. Тобто ви просите розглянути, не розглядаючи по суті ваше клопотання про бездіяльність на розгляд вашої заяви, вирішити на стадії клопотання? Так. Ага. Ну це добре, але ж це не дуже процесуально. Ну, я зазначив, що цікаво служба. Я вас хочу, у вас питання. Я можу додати принцип правильний лист щодо відправлення вказаного звернення державного дорогого суду на одному аркуші. Бажаєте ознайомитися? У вас честь дозволу, будь ласка, так. Будь ласка, ознайомитися. Так, дякую. Ваша думка сумка. Я не заперечую, навпаки, буду підтримувати клопотання прокурора, оскільки в дійсності відомо, яким чином була там. То я щось зможу. Перш на місці ухвалити клопотання прокурора заборонити долучення Андрія Цвяря лист, сповідний лист про направлення на аналізу для розгляду згідно з вимогами законодавства звернення Балакіна щодо відповідного вчинення кримінального порушення народним депутатом. Прийняти усову КГ, відправлення 21 грудня 2018 року, номер 55-Р. За підписом виконуючого обов'язку керівника Комісії прокуратури перед юстиції Шелест. Стосовно обставин. Щодо заяви продовження, ви не бажаєте дати пояснення? Бажаю. Ну, розповідайте. Справа в тому, що обставини справи, що стосуються, а саме 10 грудня 2018 року, вернусь до 18:37 на мобільний телефон Балакіна Володимира Григоровича з номером 067-993-47-96 зателефонувала особа, яка назвалась помічником народного депутата України Усова Костянтина Олеговича, запросила останнього на зустріч з депутатом на 20 годину 11 грудня 2018 року в офісі по вулиці Канауска, 8 у місті Кривий Ріг. Зазначені обставини підтверджуються наявністю даних в його мобільному телефоні, а також можуть бути витребувані у оператора мобільного зв'язку. 11 грудня 2018 року о 20-й годині він прибув з вказаною адресою, де його зустріла секретар народного депутата Усова Костянтина Олеговича та провела в його кабінет, розташований на другому поверху будинку. Перед тим, як зайти до кабінету охоронець, що знаходиться в приймальні, який брав останнього мобільний телефон і залишив його в себе. Після чого народний депутат Усов Костянтин Олегович, посилаючи на політичну необхідність використання державного професійно-технічного навчального закладу, а саме Міжрегіонального центру професійної перепідготовки звільнених запасів військовослужбовців у виборній кампанії, яка відбудеться в жовтні 2019 року, також він повідомив останнього, що на базі вашого державного навчального закладу, де працює понад 350 співробітників та навчається близько ніж 1200 учнів та студентів, планується створити виборчий осередок. На що останній, тобто Балакін Володимир Григорович, заперечував, що таке рішення фактично є протиправним та може розвалити колектив, який вже є сформований і працює виключно в інтересах цього вузу. На що народний депутат України Усов Костянтин Олегович під час зустрічі заявив, чого його як керівника міської парторганізації не задовольнила формальна робота як кандидата в депутати обласної та міської ради у 2015 році. А тому він прийняв рішення про звільнення останнього з посади директора Державного професійно-технічного навчального закладу Міжрегіонального центру професійної перепідготовки, звільнених запас військовослужбовців та призначив більш достойного. Як пізніше з'ясувалось, він мав на увазі депутата Криворізької міської ради Макаренка Олександра, який зі слів Усова Костянтина Олеговича підготує колектив закладу до виборів, а потім сам піде кандидатом депутата Верховної Ради України. При цьому Усов Костянтин Олегович
запропонував Балакіну Володимиру Григоровичу в разі, якщо я дам згоду на звільнення з посади директора навчального закладу, то він гарантує погашення усіх його можливих фінансових витрат. В подальшому народний депутат Усов Константин Григорович погрожував останньому, заявивши, що у разі його незгоди, дослівно, завтра твої доці Рукавічникової Ольги Володимирівни, прокуратура буде вручено повідомлення про підозру, після чого до тебе, твоєї сім'ї та навчального закладу настануть юридичні проблеми, наслідки яких ти навіть не уявляєш. А також зазначив, що мене це не цікавить, що там стосовно персоналу робочого, стосовно студентів. Основне для мене, це я цитую з того діалогу, ваша честь, який дівся між народним депутатом Константином Григоровичем Усовим та директором центру Балакіним Володимиром Григоровичем. Мене цікавлять більше результати виборів і посада нового директора, тобто фактично моєї особи Макаренка Олександра. І усіх згоджених він вижене. А ти, тобто він Балакінов каже, не думай за навчальний заклад, а краще подумай за своє здоров'я, оскільки нічто не вічно під луною. Загалом таку розмову велася вона на протязі півтори години, в ході якої Усов Константин шляхом погроз змушував Балакіна Володимира Григоровича, що останній написав заяву про добровільне звільнення з посади, на що останній відмовився. Після цього народний депутат Усов Константин Глібович заявив Балакіну Володимиру Григоровичу, що правоохоронні органи повідомили його, що на тебе в них нічого немає, але він знайде, і йому мало не покажеться. Вказані погрози народного депутата Усова Константина Глібовича були фактично реалізовані наступного дня. А саме, ваша честь, 12 грудня 2018 року зранку, як і погрожував він Балакіну Володимиру Григоровичу, народний депутат Усов Константин Глібович в межах кримінальної справи безпідставно відкритий ще в листопаді 2016 року, який він на протязі 2 років не встановив ознак складу кримінального правопорушення, були проведені обшуки за місцем проживання Балакіна Володимира Григоровича та його рідної доньки, а також 2 обшуки начальному закладу. Таким чином, ваша честь, дія народного депутата України Усова Олексія Глібовича, ми вважаємо наявні ознаки зловживання владою, грубе порушення законодавства про працю, угроза розправи та незаконного впливу на прокуратуру з метою безпідставного притягнення Балакіна Володимира Григоровича до кримінальної відповідальності. А саме, ваша честь, які ми вважаємо були скоєні кримінальні правопорушення? Це стаття 364 – перевищення влади повноважень. Це по-перше. По-друге, ваша честь, стаття 206 – протидія законній господарській діяльності. В даному випадку в нас Балакін Володимир Григорович займає директора регіонального центру, вже дуже давно, скажімо так, веде господарську діяльність в інтересах місцевого населення, а саме, ваша честь, відповідна категорія громадян, і там отримує відповідні курси навчання стосовно різних направлень. Крім того, наразі проводиться перепідготовка учасників бойових дій, їх реабілітація і все в подальшому. Супер в чому, народний депутат Константин Глібович Усов хоче цьому зашкодити, використати лише цей навчальний заклад, якщо він убере Балакіна Володимира Григоровича незаконними методами, поставить свого помічника офіційно Макаренка Олександра, котрий є його офіційним помічником як народного депутата і депутата міської ради міста Кривого Рогу. Також, ваша честь, ознаки діяння ми ще бачимо кримінального правопорушення, це стаття 206 прим. 2 – протиправне заволодіння майном підприємством установи організації.